Отже, повертаємось до студії, і до нас вже завітала Тетяна Тупайло, координаторка Миколаївського волонтерського центру від Товариства єврейської культури. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Вітаю вас зі святом. Шанатова, так правильно казати, якщо я вірно розумію. І до нас сьогодні також завітали до студії такі маленькі знавці, які будуть вчити Єва та Олеся. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Так, ось такі молодці. Отже, до дівчат ми трошки згодом повернемося, будемо дізнаватися також і від них, що вони знають із традиції. Але, думаю, більше все ж розкажете ви нам, Тетяна, сьогодні. В чому особливість цього свята для євреїв Рош Ашани, так? Знаю, що його вже почали вчора святкувати, так? Отже, зараз перейду вам слово, розкажіть трошки. Давайте нагадаємо, що це за свято, його особливості. Это праздник, один из самых главных праздников, и это начало года еврейского. И вчера заходом солнца евреи всего мира встретили 5780 год. Да, и праздник этот длится 2 дня. И традиционно вечером мы зажигаем свечи. И традиционное заходом солнца, традиционное пожелание Шана Това, Уметука. Мы желаем друг другу хорошего, сладкого года. Уметука, так? Уметука, сладкий. Уметука, так. Треба запам'ятати, Шана Това, Уметука, так? Да. Так, щоб ми правильно ж вітали також зі святом. І можна, ми можемо прочитати Шана Това. Шана Това. В івриті ми пишемо зліва направо, читаємо. У нас понятно. Так, Шана Това – це солодкого, гарного року, так? Шана Това, Уметука – традиційне пожелання, да, сладкого, да, хорошого года. Так, запам'ятали все. Далі, я так розумію, вчора було вже якесь дійство, так? От давайте трошки до традиції, як це все святкується. От почули також із сюжету, що виходять євреї до водойми, так? І щось з карманами роблять. Що ж це роблять з кишенями своїми? Підходимо к водойому і к любому. Це може бути ріка, море, океан, що у кого рядом під рукою, якщо можна так сказати. І ми витрушуємо з карманів частички, ну, пилі, якогось там мелкого мусора. Это символ того, что мы в Новый год хотим вступить, мы очищаемся, и мы очищаемся от своих грехов, и будем надеяться, что таким образом мы тоже очистимся, и в Новый год мы вступим уже, так сказати, з нової страниці. Сьогодні ми маємо у нас в ефірі, також на столі бачимо, я так розумію, такі традиційні, так, що треба вживати на це свято. І вони у нас, здається, навіть є на дошці, так, написано. Давайте до цього перейдемо. Як воно пишеться і значення його саме на святковому столі? Ну, что такое прежде всего Рош Ашана? Это не только красивая одежда, нарядный, вкусный стол. Это, ну, радость, понятно, всего еврейского народа. Это есть еще определенные традиции, и это же касается, собственно, праздничных блюд. Прежде всего на столе должна быть круглая хала, ибо только в Рош Ашана она будет круглая, и первый ломоть халы мы макаем в мед, чтобы год у нас был сладкий. То же самое мы проделываем с яблоком. Яблоко, дольку яблока мы тоже макнем в мед и кушаем. И опять же традиционное пожелание Шана Това Уметука. Мы можем увидеть, здесь есть тапуах, тапуах яблоко, дваш мед. Тапуах, тапуах, бидваш – это яблоко с медом. Отдельно будет еще раз яблоко тапуах, мед, дваш. Дваш. Тапуах дваш. Так, запам'яталося. Це яблуко з медом. Да. А якщо ми говоримо з медом, тапуах бідваш. Ага, тапуах бідваш – це яблуко з медом. Совершенно верно, да, совершенно верно. Пух бедваш. Так, запам'ятала. Дальше у нас хала. Привычно, да, мы уже можем встретить на полках даже в магазин. Так. Написано хала. Это хала. Хала. Да, и зерна, и гранат. Зерна граната символизируют единство еврейского народа, 613 заповедей Торы. И вот у нас гранат. На иврите он звучит как римон. Римон, да. Так, римон. Може, лимончик трошки, ну, мені похоже, здається. Похоже, да, так, легко запомнить, совершенно верно. Схоже. Отже, рімон – це у нас гранат.
Тапуах бідваш – це яблуко з медом, запам'ятали. Хала – це ми вже знаємо, що це хала. І шана това у метука. Так, я вже запам'ятала, я думаю, у вас також вийде, щоб правильно вітати. От багатьох також цікавить і питання, мені здається, і з року в рік це постійно. Чому саме у вересні, на кінець вересня припадає? От це сьомий місяць я читала саме у календарі, от розкажіть трошки про це. Календарь, єврейський календарь, він плаваючий, лунний. Вот, і день створення міра був 1 Тішрея, тобто вот осінню. І, собственно, ми празднуємо 5780 год со дня створення міра, поэтому это может число меняться, но месяц только Тішрей. У нас це сентябрь. Угу. Так, в цьому році, так? Я так, так. Все, трошки знаємо, відповіли собі на питання. Ну і давайте передамо все до дівчат наших сьогодні. Вони нам теж розкажуть трошки із традицій святкування Рош ха-Шани. От давайте, що ви знаєте? От що вам, можливо, найбільше подобається от із традицій? Мені подобається те, що рік солодкий, можна їсти яблука, гранати і макати в мед. Мені подобається Новий рік цей, тому що багато солодощів, багато завжди потім, якщо бажаєш солодкого Нового року, то потім у тебе стільки меду буде, що об'їшся. Угу. Давайте, дівчата, ви зараз своїх, можливо, знайомих всіх привітаєте із Новим роком. Давайте спробуємо. Ви маєте змогу читати також тут. Давайте. Шана това у медуха. Так, молодці. Ну, дівчатка, бачу, трошки переймається, прямий ефір, це страшно, але дуже круто, що вони вже так змалечку знають це все і от настільки це сприймають так, да, для себе. Це дуже круто. Отже, маємо ці 5 слів, але я знаю, що є і інші трошки вітання саме, чи ні? От як вітати ще? Традиційне пожелання любого праздника єврейського на євриті звучить хак самех, хорошого, щасливого праздника. Так, давайте тепер трошки... Хаг. Хаг. Самех. Самех. Да. Угу. Це означає щасливого праздника. Щасливого свята. Отже, так, хаг, самех, два слова. Так. Просто так важко, коли тут вже трошки запам'ятала. Дівчата, ну ви спробуйте повторити. Хаг саме. Ну, які молодці. Знаємо також от саме з святкування шофар. Що це таке? Тому що багато є згадок усюди, всі говорять. От розкажіть трошки. І коли він задіюється у свято? Шофар – це одна із найголовніших заповідей цього праздника. І трубління в шофар ми сообщаємо таким образом Всевышньому о том, що ми готові розкаятися і ми ждемо його приговора. Діло все в тому, що в течение 10 днів Всевышний смотрит абсолютно на кожного чоловіка і виносить приговор по ділам його прожитого года. І 9 октября начнется праздник Йом-Кипур, судный день, где уже будет вынесен приговор каждому человеку и будет поставлена печать в книге жизни под этим приговором. Поэтому нам дается эти 10 дней, чтобы мы посмотрели назад. Возможно, мы хотим исправить свои ошибки, мы раскаемся, попросим прощения, и тогда будем надеяться, что приговор изменится в лучшую сторону. Так, переосмислюємо трошки так життя. Ну, я думаю, всі наші глядачі зрозуміли, тепер знають, що більш детально про всі особливості. Я б хотіла з дівчатами спробувати ще раз повторити слова. Вам видно їх? Все добре? Давайте спробуємо. Давайте перше слово. Рімон. Так, рімон зачитали. І це у нас що? Гранат. Боже, які молодці. Наступне. Хала. Хала. Хала – це такий священий хліб. Боже, які молодці. Далі. Тапуах – це яблуко. Угу. З медом. Якщо, з цим словом? Тапуах бідваш – це яблука з медом. Боже, молодці. Ну і останнє, давайте ще раз привітайте усіх. Шана това у медуха.
Дякую вам, дівчата, ви просто великі молодці. Бачимо, що якщо і дітки можуть це вивчити дуже просто, так, і повторювати, то і нам все вдасться. Дякую вам. Зараз пропоную також вас, як представницю товариства єврейської культури, привітати всіх сьогодні причетних до цього свята. Будь ласка. Друзі, наступив Новий год, і ми, к сожалению, не в силах змінити наші дії і поступки прошлого року. Но у нас есть буквально несколько дней, чтобы подумать, раскаяться, попросить прощения. Я вам желаю мудрости, я вам желаю сладкого кошерного года от всей нашей большой еврейской общины. Шана това, метука. Так, Тетяна Тупало, координаторка Миколаївського волонтерського центру від товариства єврейської культури, була сьогодні у нас в гостях, а також Єва і Олеся, які допомагали нам вчити слова. Дякую вам, дякую за нові знання.